Просідання асфальту на тротуарі та проїжджій частині по вулиці Незалежності у районі Масани – наслідок руйнування самопливного каналізаційного колектору діаметром 600 мм. Колектор відводить стоки з майже півтора десятка багатоповерхівок. Він прокладений на глибині до 7 метрів. На складність аварійно-відновлювальних робіт впливає і близькість до забудов. Аварія сталася у неділю 27 квітня. Наразі фахівці знайшли спосіб, який дозволяє не порушувати благоустрій території. Колектор лежить дуже близько біля забудови. Потрібен, щоб розкопати нам цей колектор, потрібна ширина котлована близько 10 метрів. Магазин знаходиться на відстані 3 метрів від сімки самого колектора. Тому неможливо виконати ці роботи відкритим способом. Тому було прийнято нами рішення попереднє, що будемо виконувати санацію чулком. Серед основних плюсів санації – відсутність необхідності великих розкопів та скорочення ризику аварійності. Для обстеження цієї ділянки колектору та визначення оптимального способу відновлювальних робіт до Чернігова запросили фахівців з Сумського водоканалу. У них є спеціалізована техніка – робот для діагностики каналізаційних мереж, завдяки якому можна виявити першопричину утворення дефектів, зафіксувати її на відео та провести аналіз аварійної ситуації. Таке ж роботизоване обладнання, але для обстеження водогонів є і у Чернігівського водоканалу. Ця підтримка надана підприємствам критичної інфраструктури партнерами зі Швейцарії. Труби в гарному стані, цілі. Завдяки роботу ми побачили, тобто ми явних дефектів, явних тріщин в цій трубі не побачили. Труба вся ціла. Завдяки хорошій камері, завдяки роботу, завдяки злаженій роботі з Чернігівським водоканалом нам вдалося зафільмувати дефекти, знайти ці дефекти. Вони виявилися в незначному проникненні ґрунтових вод, що призвело до двох провалів. Ґрунтові води піднялися високо, що призвело до порушення цілісності раструбних з'єднань і затікання разом з піском всередину труби. Фахівці усуватимуть проблему, аби вона не пішла далі. Зараз мешканці будинків, які потрапили у зону аварії, забезпечені послугами водопостачання та водовідведення. Адже у комунального підприємства є спецтехніка для перекачування. А саме насосне обладнання «Гудвін», яке в якості допомоги передала компанія «Ексайлем». Розгерметизація самих раструбних з'єднань. Якраз на відстані від одного провалу до просадки 6 метрів, якраз на двох з'єднаннях. І в подальшому видно, що на всіх з'єднаннях від колодязя до колодязя є розгерметизація. І потрібно виконувати терміново ремонтні роботи, тому що буде обвал ґрунту і можливо, що взагалі колектор складеться. Якщо там через маленькі стики йдуть ґрунтові води, вони можуть збільшитися. Може із-за цього збільшитись руйнація самої труби. Тобто поки що воно, ну, навіть значної руйнації немає. Чернігова водоканали, вони працюють на випередження, щоб воно не ускладнилось, зразу це ліквідувати і так, також не виключати споживачів від водопостачання і від послуги такої, як відведення сточних вод. Невдовзі на цьому об'єкті розпочнеться кропітка робота. Чернігів вже в умовах повномасштабної війни з рашистами та постійних загроз з боку ворога продовжує залучати потужну міжнародну підтримку. Уже цього місяця комунальне підприємство «Чернігівводоканал» у межах співпраці з німецьким товариством з міжнародного співробітництва GIZ одержить спецмашину для мереж каналізації, яка коштує 400 тисяч євро. Нині співробітники підприємства їдуть до Німеччини, аби пройти кваліфіковане навчання для подальшого керування. Обладнанням. Ще один спільний проєкт з німцями – реконструкція водогону на Зазі та Квітневій. Її виконано на 70%. Роботи проводять, випереджаючи графік.